Після нічної атаки на Одесу в лікарнях залишаються троє постраждалих. Двоє з них у реанімації, в тяжкому стані. Також сьогодні рятувальники дістали з-під завалів тіло 21-річного хлопця. Той працював охоронцем в адмінбудівлі центрі Одеси, у яку будівлю влучила російська ракета. Ну, докладніше про про останні три пекельні ночі та наслідки розпитаємо у Олега Кіпера, голови Одеської обласної військової адміністрації. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас. Вітаю, Олексій. Отже, три дні Одещина, три ночі, точніше, під прицільною атакою росіян. І сьогодні вночі знову був обстріл. Була інформація про одного загиблого, вісьмох постраждалих. Які дані на тепер? Ну, і, звісно, в якому стані потерпілі? Остання інформація, якщо можна, розкажіть, будь ласка. Так, дійсно, Одеса останні три ночі взагалі не спить. І це дуже жахливо для і мешканців Одеси, і для наших гостей міста. Після сьогоднішньої атаки у нас 8 потерпілих. У нас троє працівників ДМС, які сьогодні в середній степені тяжкості знаходяться в лікарні. Серед них одна дитина 14 років. Крім того, довго рятувальники працювали і на протязі 6 годин, поки всі сподівалися на те, що охоронець якомусь 21 років, він 2002 року народження, сподівалися, що він живий. Однак на протязі 6 годин рятувальних робіт було знайдено тіло, яке загинув, не встигши добігти до підвала, щоб сховатися від ворожої ракети. Скажіть, будь ласка, чим саме цієї ночі атакував ворог? Ну і загалом, які наслідки атаки в області, ну і окремо в самій Одесі? Усі, на протязі трьох діб, було пошкоджено ряд інфраструктури портової. Сьогодні було влучення взагалі в цивільне приміщення, де знаходилося приміщення банку, приміщення комерційного офісу, ну, де саме загинув молодий хлопець, про який я вже згадував. Навколо було пошкоджено ряд цивільних будинків, де були також потерпілі громадяни Одещини і дитина 14 років. Крім того, також було консульство Китаю пошкоджено. Ми про це вже говорили, є дійсно пошкодження також. Тобто це середмістя Одеси, центральний район такий, де дуже багато мешкають цивільних людей, саме цивільних людей. Це неподалік від нашого Одеського порту. Дійсно, можливо, саме зернова ініціатива, яка сьогодні дуже бентежить наших росіян, і вони третю добу знищують нашу інфраструктуру портів. І ми вчора виходили в ефір, і ви так, ну, і громадяни України, Одещини бачили, що і Чорноморський порт, інфраструктура була пошкоджена, Одеса. Тобто робиться навмисно все для того, щоб Україна не змогла би забезпечити близько 70 країн світу. Це 400, якщо брати населення, це 400 мільйонів населення, забезпечити хлібом те, що ми можемо дати, те, що всі очікують від нас. Все це виглядає навмисними діями для того, щоб паралізувати повністю нашу роботу для забезпечення світу продовольством, які вони дуже потребують на даний момент. Ну, і, власне, говорячи про продовольство, відомо, що влучання було не лише в китайське консульство, а ще й в портовий термінал, де зберігалася агропродукція для Китаю. А які деталі можете розказати? Що там було? І чи це була, наприклад, передплачена продукція? Чи застрахована продукція? Чи означає це, що там Україні потрібно зараз там компенсувати, наприклад, якимось чином, чи ні? Оці, це ви маєте на увазі вчорашній обстріл. Так, так, так. Саме в портову інфраструктуру вчора було влучення. І саме було влучення, щоб ви розуміли би, в ту інфраструктуру, яка забезпечує вигрузку на кораблі. І це дійсно була зернова продукція, яка була передбачена для того, щоб подальше її відправити до Китайської Народної Республіки. Це більше 60 тисяч тонн зернової продукції. І сьогодні вигрузка як такова її неможлива, тому що
всі ці технічні споруди, які забезпечували вигрузку на судно, сьогодні пошкоджені. І в зв'язку з тим, що там було масштабне загорання цього всього, навіть дефектовку зробити і зрозуміти масштаби цього пошкодження, ми ще не маємо такої можливості. Угу. Але мені напередодні зустрічалася інформація на одному з інформаційних порталів українських про те, що, можливо, на відновлення повне може знадобитися до року. Чи так це? Чи зарано казати? Оці спеціалісти ще це не обстежили. Не, так, є дійсно пошкодження, ви його вчора бачили на всіх ресурсах, тому поки що говорити про це зарано. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ну ми точно говорили про те, що обстріли портової інфраструктури явно пов'язані з зерновою угодою, точніше з виходом Росії з нею. Це, ну, напевно, як білий день. Скажіть, будь ласка, чи ми знаємо про збитки руйнування? Ну і, звісно, в Одесу теж потрапляло і в центр. Чи є нові руйнування серед світової спадщини? Адже Одеса – це не просто місто, це місто і музей в тому числі. Так, саме серед місця, куди сьогодні влучила ракета, навколо маса об'єктів спадщини, які сьогодні зруйновані, пошкоджені. По попереднім підрахункам, тільки сьогодні навколо більше 15 будівель пошкоджено. Якщо брати там в чому, це і внутрішні ремонти пошкоджені, і вікна, двері. Там ми сьогодні вже там зайшли більше 200 таких пошкоджень. І це тільки зараз ми до цього часу працюємо, оглядаємо ці всі об'єкти. В більшість з них працюють слідчі групи, і ми навіть ще не приступили для дефектовки того, щоб зрозуміти ці пошкодження, їх об'єми, і скільки для цього потрібно часу для їх поновлення? Відновлення, вибачте. Все нормально. Ну, це зрозуміло, тому що у вас зараз, ну, найголовніша проблема – це забезпечення життя і здоров'я людей, це точно. Скажіть, будь ласка, якраз з цим пов'язане питання. Через таку складну ситуацію в місті, в регіоні, чи потребує Одещина, Одеса якоїсь додаткової допомоги? Гуманітарної, можливо? Дійсно, Одеса потребує, але є люди, які відносяться з Одесою до Одеси з повагою. І навіть вчора до нас звернулися американські підприємці, які запропонували приватному сектору, тобто приватним людям, в яких пошкоджена будівля, за свій кошт повністю відновити і встановити, тобто закупити і поставити, встановити вікна, двері, які були пошкоджені. І сьогодні як міська рада, так і наша військова адміністрація разом працюємо, щоб максимально порахувати всі пошкодження, які є, порахувати, що це буде в грошовому еквіваленті, для того, щоб максимально швидко людям замінити те, що їм сьогодні нагально потрібно в цю, ну, в цей момент, тому що щоб вони могли би повернутися до звичайного свого життя і, скажімо так, трішечки заспокоїтися від тих ночей, які третю добу, які нас просто намагаються рятувати Одесу і мешканців Одеси. І області також. Так, звісно, і Одещини теж. Пане Олеже, вам дуже дякую за розмову, дякую за той час, який ви нам приділили, дякую за вашу роботу. І, ну, сподіваюся, якщо це спрацює, нехай буде сьогоднішня ніч спокійна в Одесі. Дуже хочеться цього всій Україні. Це Олег Кіпар, голова Одеської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам. На все добре. Дякую.